Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Українці стали частіше розлучатися. Причини, наслідки та шляхи вирішення ситуації сьогодні нам розкаже адвокат Станіслав Ліфлянчик. Вітаємо вас. Вітаю. Ну що ж, насправді дуже сумно, що українці менше розлучаються. Тож, вам слово згідно вашої практики. Насправді, такого ще в мене не було потоку великого людей, що розлучаються, і такого потоку, де сім'ї розпадаються безпосередньо. Однак в цьому є певні доволі логічні причини. Перша причина – це наше пострадянське суспільство зі своїми стереотипами. Битує такий стереотип, що треба, як тільки закінчив навчання, там або середнє, або вище навчання, обов'язково одружитись, укласти шлюб. І після того, як ви уклали шлюб, треба обов'язково народити дітей. Слава Богу, нинішнє покоління, яке там наразі закінчує своє навчання, вже інше і живе вже по іншим стереотипам. Однак, от моє покоління та покоління там може 10+, вони, в принципі, одружувалися і народжували дітей саме за такими стереотипами. Далі люди жили разом, все було відносно нормально, картинка була нормальна, люди терпіли один одного, тому що на той момент можливо, прийшла вже любов, пристрасть, і залишається виключно тільки майно, там зарплату ділити, діти отам от є, бігають, їх треба якось доглядати, і люди вирішують отак от пожертвувати своїм життям і жити разом заради от цих стереотипів, заради всього цього. Там ще підливають масло в вогонь родичі, які кажуть, що там розлучення – це позор сім'ї, що треба берегти сім'ю, що треба там щось там робити для цього. Люди жили-жили, і тут почалась війна. Жінки з дітьми виїхали за кордон. Пройшов деякий час. Вони пожили один без одного. І розуміють, норм. Взагалі норм. Спокійно і з дітьми справляється, і коштів вистачає. І якось вони і домовились про все. Приймають рішення про те, що треба розлучитись. Я чому так безапеляційно кажу? Тому що до мене приходять, кажуть, Станіслав, треба розлучитись дистанційно. Це можливо? Можливо, через суд можна подати. Добре. Та в мене чоловік, він не проти. Він хоче там визнати позовну заяву, і він не проти. Тобто вони вже домовились, що треба розлучитись. Потім спілкуюсь з чоловіком, кажу, що ви дійсно не проти там заяву подати. Те, що да, ми вже домовились, ми вирішили розлучитись. А свідоцтво про шлюб відкриваєш, там шлюб 2008 року, 2011 року. Тобто вони прожили там добряче там 10-15 років разом. Тобто це от перша причина. Друга причина – це найочевидніше. Війна зірвала маски. Тобто люди, навіть проживаючи в Україні, не очікували, що, наприклад, там дружина чи чоловік має якусь там, є іншою людиною, ніж він чи вона себе вів. Да? І тут стає причина розлучатись. І тут вже більше така спорна ситуація виникає. Тобто один хоче, інший не хоче, вони там якось починають сперечатись з цього приводу. Однак все одно можуть розлучитись або через подання заяви до органів РАЦ, або через подання до суду заяви, позовної заяви про розірвання шлюбу. І третя причина – це та, яка була і раніше, і до війни, просто з характерами не сошлись, да? Так називаємо. Пожили разом, спробували вести якесь господарство, виховувати дітей, не вдалося, розлучаються. Розлучатись можна, якщо немає дітей і обидва згодні на розлучення, можуть подати заяву до органів РАЦ, реєстрація актів цивільного стану. Далі після подання заяви подається обов'язково обома, особисто, без представників, самі повинні подати. Далі дається органам РАЦ вам 30 днів для того, щоб ви передумали. Якщо ви не передумали, то по спливу 30 днів ви можете прийти, отримати зараз не свідоцтво, зараз видається витяг про те, що ваш шлюб розірвано. Якщо передумали, один з вас передумав, він протягом оцього 30-денного строку може звернутися до того ж РАЦу, куди подав заяву, і забрати цю заяву. Якщо є діти, або, наприклад, один із подружжя відразу не згоден на розірвання шлюбу, ви можете подати позовну заяву до суду про розірвання шлюбу. Процес доволі нескладний, просто формалізований, треба
ну, вірно все скласти, вірно все подати, щоб не витрачати час ні свій, ні суда. І далі, якщо відповідач буде проти, ну, тобто ваш супруг або супруга, з якою ви розриваєте шлюб, да? Якщо вони будуть проти розірвання шлюбу, то в даному випадку суд буде зобов'язаний надати строк від місяця до 6 на примирення. І якщо за спливом цього строку сторони приходять до суду і повторюється ситуація, наприклад, залишилось те ж саме, я не хочу, а я хочу, суд все одно розриває шлюб. Якщо прийшов, нічого не вдалося, суд розриває шлюб. Якщо інша сторона не з'являється взагалі і ніяким чином, відповідач, якщо ніяким чином не виразив своєї думки з цього приводу, суд декілька раз перенесе судові засідання, однак по висновку він винесе рішення про розірвання шлюбу за відсутності просто сторони. Подавати якісь апеляції стосовно цього, ну, в принципі, сенсу немає. У нас в Україні от є налажений такий інститут розірвання шлюбу, і я дуже цьому радий. Ну, шлюб розірвати в Україні дуже просто. Це або через РАГС, або через суд, і те, що його розірвуть, ну, це якщо не 100%, то 99,99%. Да? От, це добре, тому що, ну, це, як на мене, це ознака волі. Тобто вільності народу від от таких от якихось там обов'язків релігійних чи стереотипних і тому подібне. Більш того, якщо розглядати шлюб не як якусь повинність і не як якийсь обов'язок там перед Богом, обов'язок перед своїми родичами чи перед країною, а розглядати його як от в римському праві, як договір про сумісну діяльність. Тобто, ну, дві людини, абсолютно сторонні, що не є родичами, вони домовляються жити однією сім'єю з метою придбання або створення якогось майна, з метою народження та виховання дітей, з метою утримання один одного та догляду тощо, то стає зрозумілим, от ми відкинули зараз емоції, і ми залишили виключно правовідносини. От договір про сумісну діяльність. Якщо одна із сторін припиняє виконувати цей договір, єдине вірне рішення, яке повинно бути, це розірвання цього договору, а рівно розлучення, розірвання шлюбу. І це є нормальним, тому що розірвавши шлюб, це не є припинення, наприклад, виховання дітей, або це не є припиненням права власності. Це є просто початком шляху, на якому вам доведеться домовитись, як ви будете жити далі з усім цим. Тобто, ви відкладаєте, знову ж таки, емоції в сторону і починаєте вирішувати. Питання номер один. В нас є діти, треба якось тепер, де будуть діти жити? З матір'ю чи з батьком? Вирішили з матір'ю. В більшості випадків вирішують з матір'ю. Далі, батьку треба якось з ними бачити. Треба домовитись стосовно того, як батько буде спілкуватися з дітьми і приймати участь в їх вихованні. Друге питання. Утримання дітей. Як той із подружжя, минулого, колишнього подружжя, буде отримувати дитину? На яку суму? Яким чином сплачувати? Аліменти, додаткові витрати на утримання дитини. Це можливо зробити в договірному порядку, можливо зробити в судовому порядку, якщо не домовились. Далі, майно. Є якесь майно, яке було придбано протягом шлюбу, ну або збудовано, створено і тому подібне. Його треба просто поділити таким чином, щоб в подальшому сторони могли реалізувати свої інтереси відносно цього майна. Це звучить, можливо, дуже просто, однак я повинен заявити, що це і не так складно, як здається. Знову ж таки, яка головна причина того, що люди з усіма цими питаннями опиняються в суді? Розділ майна, визначення місця проживання дітей, стягнення аліментів і тому подібне. Вони не можуть домовитись. Вони не можуть домовитись з якої причини? З тої причини, що в них от всі ці правовідносини притрушені емоціями. Ну, вони розлучились, є певні там аспекти, я там ненавиджу, там, ти мене образив, я тобі буду мститися в цьому. От якщо емоції відкласти, ну от давай так, ми далі будемо трішки пізніше один одного ненавидіти, да? А зараз ми вирішимо питання от стосовно цих от моментів, які не стосуються наших відносин, от нашої ненависті там і тощо. То в цьому випадку вирішити доволі легко. І ці судові процеси в моєму випадку вирішуються на 90% мировими угодами. Тому що в процес приходять адвокати з обох сторін. Обидва адвоката, як правило, знають, чим закінчиться справа. Ну, приблизно, да?
Вони можуть сісти, просто поговорити. Слухай, давай там, ну, ми просто-напросто поговоримо зі своїми сторонами, ти своїй стороні озвучиш, чим закінчиться справа, я своїй. Отут ми запропонуємо поступитись, якщо сторони погодяться, підпишемо мирову угоду і на цьому закінчимо. І адвокати заробили якісь кошти, і сторони припинили судитись, там, сваритись, вирішили ці питання, і на цьому проїхали ситуацію. Це все є абсолютно можливим. Це просто треба розуміти, це треба вміти реалізовувати свої права і спілкуватись навіть у шлюбі треба вміти. Тому що шлюб – це просто сплошна юриспруденція. На кожному шляху це юриспруденція. Тому що кожна, наприклад, один із подружжя не працює. Як правило, у нас гендерно нерівне суспільство, да, як правило, це жінка. Вона там готує борщі, йому там комірці стирає і прасує, да? І готує його для того, щоб він там працював, вона його підтримує, вона доглядає діточок, щоб він цим не займався, а щоб він йшов на роботу. А чоловік йде на роботу, працює і приносить додому кошти. Так от, в розумінні нашого законодавства, вони обидва зробили однаковий вклад в те, щоб заробити ті кошти, що чоловік приніс додому. Тому що він би не зміг заробити, наприклад, так багато, якщо б він займався ще дітьми, борщем, своїми комерцями, там, ну і тому подібне. Ну, я утрірую зараз, ну, в принципі, така от ситуація. Тому, якщо, знову ж таки, розуміти, що так відбувалось у сім'ї, то відпадає, знову таки, оцей от аспект, оце яблуко роздора, да, де є там якісь обоюдні претензії один до одного. Ну, ти нічого не робив, а я кошти заробляв, да? Чи навпаки, я заробляв, а ти нічого не робив. Ну, от він нічого не робив, а він господарством просто займався, ну, чи вона. От, це теж є дуже важливим моментом. Ну, це вже я такий углубляюсь в моменти перемовин, тобто це, там багато є там кейсів, багато є лайфхаків, як це можна зробити, це треба просто-напросто розуміти, цьому треба навчатись, для цього є маса ресурсів, ну, тому отак. Скажіть, будь ласка, якщо пара розлучається, хтось з подружжя за кордоном, чи потрібно оформляти для розлучення довіреність на адвоката? Документально? Дивіться, значить, адвокату не потрібна довіреність. От плюс представлення інтересів саме адвокатом полягає в тому, що вам достатньо з ним укласти договір на надання адвокатської правничої допомоги, і адвокат далі виписує на підставі договору ордер, сам виписує в себе в кабінеті. І на підставі цього ордеру він має право представляти ваші інтереси в судах. В судах перед державними органами тощо. Тому для того, щоб найняти адвоката, зараз в нас є, слава Богу, вже всілякі електронні цифрові підписи, імейли, телеграми там і прочее. Тобто договір можна підписати дистанційно і далі вже на підставі ордеру може представляти інтереси. Якщо інтереси буде представляти не адвокат, наприклад, просто юрист, тому що враховуючи те, що це дуже нескладні справи, юристи без адвокатського свідоцтва мають право представляти в них інтереси, то от такому юристу вам доведеться видавати довіреність. Ну, видавати довіреність за кордоном, зараз от жінки, що дивляться, якщо за кордоном, вони мені не дадуть збрехати, що це або до консульства стояти там від 3 до 8 місяців у черзі, да? Потім ти приходиш до консульства, там з тобою спілкуються приблизно, як спілкувались в радянському магазині, там по-хамськи, скажімо так. І далі от виписується така довіреність, передається сюди поштою. Або інший варіант, ви йдете за кордоном до будь-якого абсолютно нотаріуса, і він вам на той мові, якою володіє, там державній, там, ну, польській мові, там, німецькій мові, там, англійській мові, пише довіреність. Далі ви цю довіреність передаєте сюди. Далі ваш повірений здійснює її офіційний переклад та апостіль. І після того, як він це зробив, він може використовувати довіреність на території України. Це буде трішки складніше, однак це буде дуже набагато швидше. Ну, це займе там, ну, тиждень. Тобто найдовше це вона йти буде. А зробити там апостіль, переклад і тому подібне, це питання там 3-4 робочих днів, і то я, мабуть, багато кажу зараз. Зрозуміло. Дякую вам. Так, чи будуть питання? Так, пане Станіслав, скажіть, будь ласка, за вашою особистою статистикою, більше розлучень стається під час війни, чи схожа хвиля розлучень захлеснула Україну і на загострені коронавіруса?
під час війни. Коронавірус не був таким каталізатором для розлучення, і ну, це там меми по поводу того, що там живуть разом, а тепер розлучаються. Ні, не було такого. Навіть, мабуть, навпаки. Ну, тоді якась була ситуація, що ну, не так і багато приходило. Насправді, знову ж таки, я ще дивлюсь на те, зі скандалом розводяться чи без скандалу. Да? Ну, тобто при коронавірусі приходили просто в дежурному порядку розводитись через суд, тому що ну, є діти. Ну, вони не можуть розлучатись через раз, тобто, якщо є діти. От. А зараз от, ну, взагалі ламанулись всі. Дякую за відповідь. І ще одне питання. Наскільки може в Україні затягнутись розлучення, якщо чоловік і дружина абсолютно не можуть домовитись про розділ майна, аліментів, того, з ким залишаться діти тощо? Саме розлучення від цього ніяк не затягнеться, тому що це взагалі паралельний процес. У нас є декілька паралельних процесів. Дуже гарне питання, до речі. Один процес – це безпосереднє розлучення, тобто оформлення цього юридичного аспекту. Да? Момент розлучення. Другий момент – це поділ майна. Це окремий позов, якщо в позовному провадженні є спор. Далі є спор про дітей. Це також окремі позови. Аліменти – це окремий позов. Встановлене місце проживання дітей – окремий позов. Усунення перешкод в спілкуванні з дитиною – окремий позов. І кожен із них має певні строки розгляду. От, наприклад, справа про розлучення безпосередньо, розірвання шлюбу, позов, він може розглядатись десь від 2 місяців. Ну, це залежить від завантаженості суду. Якщо це буде суд якийсь там, якщо бабушкінський наш суд в центрі, він буде розглядати таку справу, може, і півроку. А якщо ми подамо там до якогось Томаківського суду, то він, скоріш за все, розгляне там взагалі за місяць, може, і за менше. Там рішення буде вступати в силу довше, ніж суд розглядав цю справу, тому що це проста справа. А, наприклад, якщо це буде справа про встановлене місце проживання дитини, оце буде довго, тому що туди обов'язково привлікається орган опіки та піклування. Він повинен цілу купу роботи зробити. На цей час справа буде призупинена. А потім він закінчив, передав, потім починається розгляд справи. Сторони не згодні, починають там відзиви всякі там заперечення подавати, затягувати розгляд. Це може бути і рік, і більше. Дякую за відповідь. Дякую вам. І буквально останнє питання, якщо можна коротко. Наскільки наразі в Україні популярний шлюбний договір і скільки проблем і питань надалі він може вирішити? Шлюбний контракт взагалі не популярний. І більш того, він у нас сприймається як послання куди-небудь за кораблем, да? Коли кажуть, а давай шлюбний контракт заключимо, а давай лучше ми брак розірвемо тоді. Да? От воно так сприймається, як ну, образа якась. Да? Тому що ти хочеш домовитись і відступити від законних умов, які вже встановлені. Ну, от закон встановлює, що ми все ділимо там 50 на 50, а контракт передбачає якраз відступлення від цього. От що тобі там буде менше, а мені буде більше. І ну, це сприймається як образа. Скоріш користуються популярністю не брачні контракти, а договори про розподіл майна. От після того, як брак розірвано, ви приходите, у вас немає, наприклад, спору стосовно майна, однак ви хочете, щоб один об'єкт прийшов до одного, а інший об'єкт до іншого. Наприклад, тут автомобілі переходять до чоловіка, а квартира переходить до дружини. Вона в розумінні діючого законодавства, ну так не можна. Воно все 50 на 50 поділяється. А от в договорі про розподіл майна ви можете розподілити інакше. Ну от ці об'єкти сюди, ці сюди, тому що так буде можливо їм ну, вірніше розпоряджатись. Тому що якщо там буде по 2 власника на кожному об'єкті, його не продати, не в оренду здати, не користуватись нормально тощо. Тому от такі договори більш популярні, ніж брачні контракти. Зрозуміло. Дуже вам дякую. Також наш дякую. Вечірній час закінчується. Я нагадую, що сьогодні спілкувалася зі Станіславом Ліфлянчиком, адвокатом, про те, що, власне, про розлучення. Українці почали частіше розлучатися, обговорили причини, наслідки та шляхи вирішення. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Грабанчук. А зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».